Вхід до Свято-Миколаївського собору в Кремінці зачинений, на дверях розклад богослужінь, а з комина одного з приміщень, яке належить до собору, йде дим. Термін безоплатної оренди цих приміщень Православної церкви Московського патріархату завершився ще 12 лютого. Однак у власність Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника їх не передали, попри рішення обласного господарського, а згодом й апеляційного суду. Постанова апеляційного господарського суду, за словами адвоката релігійної громади парафії Святителя Миколая Іллі Серафимова, вирішили оскаржувати у Верховному суді. Будемо звертатися до Верховного суду і сподіватися на справедливе рішення. До будівель собору, який не хочуть покидати віряни УПЦ, у 2020 році приписали ще одну споруду, розповідає речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. Каже, прокурори Кременецької окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт щодо державного реєстратора, який безпідставно зареєстрував право власності на об'єкт нерухомого майна площею понад 500 квадратних метрів за релігійною громадою Свято-Миколаївського собору Тернопільсько-Кременецької єпархії УПЦ МП. Цей чоловік у квітні 2020 року безпідставно зареєстрував право власності на об'єкт нерухомого майна площею понад 500 метрів квадратних по вулиці Шевченка, 55 у місті Кременець. За релігійною громадою Свято-Миколаївського собору Тернопільської Кременецької єпархії ОПЦ Московського патріархату. Йому загрожує покарання у виді штрафу від 2 тисяч до 4 тисяч неподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк до 2 років. Справа ще одної святині Богоявленського жіночого монастиря в Кременці, де також завершилася оренда приміщень громадою Московського патріархату. Зараз в суді розповів адвокат Ілля Серафимов. Судове засідання було 16 жовтня. Воно було відкладено в зв'язку з тим, що ще є час на подання відзиву на позов, і цей час ще не сплинув, а засідання вже призначено. Таким чином суд надав можливість нам написати цей відзив, і тому відклав розгляд справи. Ми спробували поспілкуватися з монахинями та ігуменою монастиря, однак говорити на камеру з нами відмовились. На камеру черниці розповіли, що електроенергії в них немає ще з 18 вересня, тож тепер користуються ліхтариками і генератором. Проблем з водопостачанням немає, оскільки на території є дві свердловини. Оксана Максимилюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.